Таким чином він не тільки виконав заповідь старого закону, але й зустрівся зі своїм народом, що з вірою його очікував. Увечері 2 лютого в урочистість Стрітення Господнього в парафії Матері Божої Громничної у Львові відбувся відпуст, на який прибули священники, семінаристи, академічна молодь та вірні із різних парафій міста. Але молитися вірянам довелося поза межами храму, який досі є заручником конфлікту, оскільки греко-католицька спільнота впродовж років не впускає римо-католиків до колись семінаристського храму Матері Божої Громничної. Відтак відпустову урочистість знову довелося служити у невеликій каплиці під фресками Розена. Відпустову святу месу очолив отець Ігор Гнюс, настоятель домініканців у Львові, який освятив свічки та виголосив проповідь. Але, як ми знаємо, наш Спаситель народився, власне, в Вифлеємі, це недалеко від Єрусалима. Цікаво, що археологи знайшли храм з 4 століття, де, мабуть, Богородиця і святий Йосиф відпочивали, йдучи до Єрусалиму. І, власне, традиція сьогоднішньої урочистості Стрітення Господньої, власне, береться, власне, з традиції церкви Єрусалимської, де, власне, в цьому маленькому храмі християни Єрусалиму починали свою процесію і йшли, власне, в Єрусалим. Першого лютого, напередодні Стрітення Господнього, львівські семінаристи традиційно завершили період колядування у митрополичій курії. Спільну молитву в каплиці очолив архієпископ Мічеслав Мокшицький. Згодом у червоній залі курії митрополит зустрівся із майбутніми священниками, аби обговорити плани цього року. Адже 2020-й у Римсько-католицькій церкві в Україні присвячений покликанню до священничого і монашого життя. Після офіційної частини бесіда проходила у невимушеній атмосфері, під час якої не забракло і жартів. Семінаристи колядували різними мовами, розповідали про регіональні особливості святкування Різдва у своїх парафіях та жартували, розповідаючи комічні історії із свого студентського життя. Разом із митрополитом Мечиславом Мокшицьким на цій зустрічі із семінаристами були присутні єпископ-помічник Едвард Кава, генеральний вікарій Львівської архідіецезії отець Інфулат Юзеф Павлічик, ректор Львівської вищої духовної семінарії отець прилад Петр Бжеський, а також прилад Андрій Легович. Разом із семінаристами молилися працівники курії та гості. Коляда семінаристів у архі єпископа завершилася спільною вечерею і різдвяними гостинцями від митрополита. Восьмого лютого у парафіяльному храмі Матері Божої Неустанної Помочі у Львові відбулося святкування Дня Святого Маруна, засновника Мароніцької церкви, яка є в єдності із католицькою церквою. Духовна конференція і свята меса, які об'єднали ліванських і українських католиків, відбулася з нагоди 100-річного ювілею заснування Великого Лівану та збереження його місіонерського духу, з благословення Мароніцького патріарха кардинала Марбешара Бутроса Аль-Раї та під патронатом архієпископа Мечислава Мокшицького. Співорганізатором цьогорічної Мароніцької урочистості
урочистості у Львові був засновник і голова Мароніцької спільноти в Україні Еліас Сасін. На зустріч прибула представницька делегація маронітів, ліванські дипломати та хористи і музиканти з Лівану. Радість маронітів розділили присутні духовенство, монашество і вірні римсько-католицької та греко-католицької церков, Мукачівської греко-католицької єпархії Суї Юріс та вірмено-католики. У супроводі співу ліванців до храму урочисто внесли саркофаг із мощами святого Шарбеля. Організаторів і прибулих гостей привітав настоятель храму отець Миколай Ліпітак. Далі слово взяли архієпископ М'ячеслав Мокшицький, Еліас Сасін та прибулі з ним ліванські достойники. Конференцію на тему «Великий Ліван і слуга Божий Еліас Аль-Хваїк» виголосила сестра Антуанетта Сааде. Після молебні до святого Шарбеля розпочалася свята меса, яку очолив архієпископ М'ячеслав Мокшицький, який виголосив проповідь. За вівтарем йому співслужили мукачівський греко-католицький єпископ Мілан Шашік і єпископ-помічник Сокальсько-Жовківської єпархії УГКЦ Петро Лоза. Святу месу супроводжував оркестр і спів хористів з Лівану, який співав арамейською мовою. Опісля відбулося вшанування мощів святого Шарбеля і духовний концерт гостей з Лівану. Зазначу, що на прохання Шар Ель-Раї, львівський митрополит духовно опікується вірними Мароніцької церкви, які живуть в Україні. У львівському храмі Матері Божої Неустанної Помочі знаходяться мощі святого Шарбеля, пустельника і цілителя Лівану, якого глибоко шанують католики різних обрядів. Впродовж двох днів, 5 і 6 лютого, у Львівському національному медичному університеті імені Данила Галицького пройшла міжнародна науково-практична конференція «Сучасні проблеми епідеміології, мікробіології, гігієни та туберкульозу». Ця конференція була приурочена двом ювілейним датам – 80-річчю створення Інституту епідеміології та гігієни Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького та 110-й річниці від дня народження видатного вченого епідеміолога, доктора медичних наук, отця Генріха Мосінга, який був одним із засновників Інституту епідеміології у Львові. Архієпископ М'ячеслав Мокшицький освятив музей, який присвячений особі та діяльності отця Генріха Мосінга. Також він нагородив пам'ятковою медаллю директора НДІ епідеміології та гігієни, доктора медичних наук Бориса Кузьмінова за його ініціативу створення музею. У заході взяли участь багато священників, вихованців отця Мосінга. Був серед них і єпископ Леон Малий, який завдячує своїм наверненням і відкриттям покликання саме опіці доктора Мосінга. Зі словами вітань до присутніх звернулися і гості конференції – Еліза Дворкевич, генеральний консул Республіки Польща у Львові, Світлана Гнатуш, професор і голова Львівського відділення Товариства мікробіологів України, і професор Леонід Шафран. Серед іншого, на конференції відбулася презентація книги «Видатний епідеміолог 20-го століття Генріх Мосінг. Сторінки наукового життя». Авторство директора НДІ епідеміології та гігієни, професора і доктора медичних наук Бориса Кузьмінова. З бублика грошей препарують. Отримують комеху з допомогою препарувальної голки. Станіслава Христофорова, the daughter of Mr. Mlodnitsky, to receive the honorary award of her father. П'ятого лютого посольство держави Ізраїль в Україні разом із Львівською міською радою провели церемонію вшанування шістьох родин із Львівської, Волинської та Рівненської областей, визнаних праведниками народів світу за те, що рятували життя євреїв під час Голокосту. Серед шістьох родин, які отримали нагороди, була також парафіянка митрополитчої базиліки у Львові пані Станіслава Христофорова. Її батько Тадеуш Молодницький врятував від нацистів Мордехая Саурхафта, втікача із Янівського гетто у Львові. To be here among you. Дуже дякую
First of all, great gratitude to the Heavenly Father for giving me such parents as I had, who honored not just themselves, but they were also helping others. They were helping in all of the questions around. They were not considering що на брамі писали, якщо ви не вийдете, ми вас поріжемо. І далі. Так що ненависть була страшна. І дуже дякую, що ту доброту він передав своїм дітям по всі покоління. Восьмого лютого архієпископ В'ячеслав Мокшицький розпочав канонічну візитацію Львівського деканату. На початок візитації архієпископ В'ячеслав Мокшицький очолив святу месу у парафії святого архангела Михаїла на Сихові. За вівтарем з ним співслужили єпископи-помічники Едвард Кава та Леон Малий, отець-канцлер Владислав Гримський, отець-декан Ян Нікель, настоятель парафії отець Яцек Коцур та священники з Львівського деканату. Візитація Львівського деканату розпочалася з парафії святого архангела Михаїла на Сихові, яку звершив єпископ Едвард Кава 8 та 9 лютого. Візитація всіх парафій у деканаті триватиме до 13 травня і буде поєднана з Фатімською процесією у отців-домініканців. Час візитації є для парафіальних спільнот і часом підведення підсумків духовних та матеріальних справ парафіальної спільноти. Крім того, це є час внесення змін та заохочення пастиря до подальшої плідної праці. Канонічна візитація є однією із основних і добре перевірених досвідом церкви форм пасторальної опіки. Таким чином, єпископ-ординарій формує і поглиблює взаємини із священниками, монахами та вірними різних спільнот своєї дієцезії. Візитація парафії є нагодою та дієвим способом пробудження мотивації вірних до правдивого апостольського християнського служіння. Під час таких візитів також вірні можуть просити єпископа підкоригувати працю священника, вказуючи голові локальної церкви на можливі проблеми чи труднощі, які має у зв'язку із цим парафіальна спільнота. Тішуся, що оголошення були короткі, і думаю, що в цьому році будуть також цілий рік коротші, бо на кінець служби Божої і Святої Меси завжди будуть тепер у вашому костелі дві молитви і до Святого Михайла Архангела, а також молитва про покликання. Ввечері 11 лютого у літургійний спомин об'явлення Матері Божої в Лурд, в який католицька церква відзначає Всесвітній день хворого, архієпископ В'ячеслав Мокшицький відвідав Дім милосердя святого Зигмунда Гороздовського, який діє у Брюховичах. Pomoże Ciebie łaską Ducha Świętego. Pan, który odpuszcza Ci grzechy, niech Cię wybawi i łaskawie podźwignie. Amen. Dużo, dużo zdroweczka życzę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pobycie we Lwowie i cieszę się, że wybraliście Lwów, chociaż Kraków to na pewno piękne, piękne miasto, ale Lwów to stolica Galicji. 12 лютого під час перебування у Львові митрополичу курію відвідала група викладачів і студентів юридичного факультету Ягеллонського університету у Кракові. Вони зустрілися із архієпископом В'ячеславом Мокшицьким, який розповів їм про історію Львівської церкви, її святих, а також про своє служіння секретарем папи святого Йоанна Павла ІІ та папи Бенедикта XVI. Прийди, наповни наше серце оживчим світлом своєї ласки. 13 лютого в каплиці видавництва святого Павла у Львові отці паулісти приймали у себе священників Львівського деканату на проведення Дня духовної віднови. Спочатку священники разом відслужили святу месу, під час якої духівник Львівського деканату отець Павло Одуй виголосив проповідь. Після конференції була адорація пресвятих дарів та молитва в тиші. Основною темою роздумів цього дня духовної віднови була тема «Священник – це учень Христа, який служить так, як його вчитель». А на завершення
Закликаємо Тебе, улюблений Сину, щоб за дійсним заступництвом блаженної Діви Марії, небовзятої, а також святого апостола Павла, Ти безустанно проголошував Боже Євангеліє. І виконуючи це величне єпископське завдання, старайся виявити себе перед Богом випробованим робітником, який не має чого червоніти, та який добре настановлює словом правди. Видано в Римі при святому Петрі 6-го дня місяця січня Богоявлення Господнє року Божого 2020-го, 7-го року нашого понтифікату. Франциск. У Харкові 14 лютого відбулися єпископські свячення та інтронізація Павла Гончарука, якого папа Франциск 6 січня призначив ординарієм Харківсько-Запорізької дієцезії. Єпископ Павло Гончарук керуватиме найбільшою за площею дієцезією Римсько-католицької церкви в Україні, до якої належать також окуповані території Луганської і Донецької областей. Він буде четвертим єпископом-ординарієм від початку створення Харківсько-Запорізької дієцезії. Загалом юрисдикція цієї дієцезії поширюється на структури Римсько-католицької церкви в Україні на території Харківської, Полтавської, Сумської, Донецької, Луганської, Запорізької і Дніпропетровської областей. Дієцезія налічує 7 деканатів, поділених відповідно до адміністративних кордонів областей. П'ята частина території Харківсько-Запорізької дієцезії зараз охоплена війною. Не випадково, що папа Франциск призначив на єпископа цих територій відомого священника-капелана. Головним консекратором на свяченнях Павла Гончарука був апостольський нунцій в Україні архієпископ Клаудіо Гуджеротті. Співконсекраторами нового ординарія Харківсько-Запорізької дієцезії були єпископи Станіслав Широкорадюк та Леон Дубравський. Що Бог, який любов, мені все вияснив. Він дав мені відповідь, звідки я? Він дав мені відповідь на те, хто я. Він дав мені відповідь на те, ким я маю бути. Він дав мені відповідь на те, для чого я. Саме Бог любов мені вказав, куди прямувати. Тому любов мені відповіла на усі питання. Я дякую йому за те, що мене сотворив і покликав мене до того, щоб бути в ньому і з ним. Він є душею моєї душі. Це є найбільша цінність, яка існує, і яку не може навіть здолати смерть. Тому це є багатство, котре мені дарував сам Бог, і цим багатством є Він сам. Отче на небі. 16 лютого єпископ Леон Малий з канцлером митрополичої курії отцем Владиславом Гримським розпочали візитацію парафії святого Івана Павла II у Львові, приєднавшись до молитви святого Розарія, якою моляться парафіяни перед ранковою месою. Традиційно після святої меси відбувся короткий катехизис, який в цей день очолив єпископ. Темою слова, виголошеного до прихожан, була віра. Сьогодні в історії цього міста перша хрестна дорога вулиця. У вівторок, 18 лютого, у Ватикані повідомлено про те, що папа Франциск прийняв зречення з уряду ординарія Одесько-Сімферопольської дієцезії Римсько-католицької церкви в Україні, подане єпископом Броніславом Бернацьким. Його наступником у цьому душпастерському служінні став єпископ Станіслав Широкорадюк, який досі був коад'ютором Одесько-Сімферопольської дієцезії. В житті кожної людини наступають моменти, коли треба вимовити три важливі слова – «дякую», «перепрошую» і «прошу». Саме такий момент настав у моєму житті, адже після 18 років мого пастирського служіння в Одесько-Сімферопольській дієцезії, осягнувши визначений кодексом канонічного права вік, слухняний волі папи Франциска, я відходжу на пенсію. Так виконуються слова Когелета, який написав «Усьому час і пора, і на все слушна хвилина під небом». Слава Ісусу!
20 лютого на меморіалі Героїв Небесної Сотні у Львові молилися за тих, хто під час Революції Гідності віддав життя за майбутнє України. Присутні поклали лампадки до меморіалу пам'яті. Спільна молитва об'єднала представників усіх християнських конфесій Львова. Молебень відбувся у супроводі хору Львівської православної богословської академії. Представником Римсько-католицької церкви на молитві був військовий капелан отець Роман Стадник. У Львівській катедрі молились за загиблих у 76-ту річницю трагедії села Гута-Пеняцька. Увечері 22 лютого в митрополичій базиліці єпископ-помічник Едвард Кава очолив святу месу в інтенції жертв Гути-Пеняцької, польського села в Бродівському районі на Львівщині, яке було знищене 76 років тому. У проповіді єпископ закликав молитися до Бога, щоб подібна трагедія більше ніколи не повторилася. Участь у молитві взяли представники різних делегацій з Польщі, зокрема родини загиблих у Гуті-Пеняцькій поля. Державні високопосадовці, представники самоврядування і паломники. Були присутні генеральний консул Республіки Польща у Львові пані Еліза Дзвонкевич, голова товариства Гута-Пеняцька Малгожата Госньовська Коля. Уже наступного дня, 23 лютого, у Бродівському районі на Львівщині єпископ-помічник Едвард Кава очолив екуменічну молитву під час поминальних урочистостей на місці польського села Гути-Пеняцької. 31 січня 2020 року католицька церква у Німеччині розпочала урочисто свою синодальну дорогу, але перша зустріч відбулася на початку грудня 2019 року. Це було засідання комісії у справах сім'ї. Висновки та пропозиції комісії підважували вчення церкви щодо розуміння сексуальності, гомосексуалізму, контрацепції тощо. Конференція єпископів Римсько-католицької церкви України звернулася до німецьких братів із листом напоумленням, у якому, зокрема, зазначили: середовища ЛГБТ ведуть масову ідеологічну атаку на нашу молодь і дітей з метою їх деморалізації. Натомість свої дії і свою пропаганду згадані організації виправдовують і підтримують, між іншим, новим поглядом єпископів Німеччини. Нам боляче спостерігати, як ЛГБТ-пропаганда посилається на ваші висловлювання для боротьби з християнством, а також з усіма тими, хто сповідує істинну антропологію, основану на Святому Писанні та природньому праві. Деякі наші вірні, що несуть тягар гомосексуалізму та інших ран у сфері сексуальності, дізнавшись про заяви вашої комісії, відчувають себе знесиленими у боротьбі за життя у чистоті. Подружжя, які протистоять контрацептивній ментальності цього світу, відкриваючись на дар життя, відчувають глибоке сум'яття після прочитання вашого погляду на контрацепцію. Деякі наші віряни зазнають претензій, а навіть оскаржень з боку інших християн, що католицька церква нібито відходить від об'явленої Христом істини. Деякі протестантські спільноти закидають нам невірність Божому Слову в цій царині, а брати православні – невірність традиції. Чому? Тому що вашу позицію бачать не як ваше приватне навчання чи навіть приватний шлях церкви в Німеччині, а як позицію усієї католицької церкви. Лист німецької конференції єпископату уже створив великий резонанс у світових медіа і став початком гострої дискусії. 11 лютого кардинал Рейнхард Маркс, ініціатор синодального шляху і скандальних пленарних рад у Німеччині, уже покинув пост голови ради єпископату Німеччини. З нагоди початку року молитов про покликання єпископи Римсько-католицької церкви в Україні оприлюднили послання, в якому зазначили наступні заходи, заплановані на цей рік. 2020 рік буде логічним продовженням попереднього року святості подружжя та сім'ї і присвячений покликанню до священницького та богопосвяченого життя, адже саме сім'я є першою школою покликання. З цієї нагоди пропонуємо кілька душпастерських ініціатив, які допоможуть плідно переживати цей рік. Йдеться про цикл біблійних катехез, об'єднаних темою «Говори, Господи, слуга твій слухає», також про цикл катехез на основі таких документів, як «Perfecta Caritatis», «Vita Consecrata», «In Verbo Tuo» та «Нові покликання для нової Європи». Настоятелів парафії заохочують до нічних чувань у намірах покликань. Заохочуємо особливо підготувати літургію у четверту великодню неділю, неділю Доброго Пастиря. Нехай літні паломництва, в яких охоче і численно бере участь наша молодь, будуть присвячені темі розпізнавання Божої
волі і власного покликання. Сучасне молоде покоління є активним користувачем соціальних мереж. Папа Бенедикт XVI назвав інтернет сучасним ареопагом – простором, де також можна і потрібно проголошувати добру новину. У зв'язку із цим хочемо на найближчий рік запропонувати флешмоб під назвою «Покликані свідчать». Заохочуємо єпископів, священників, братів і сестер у Чернецтві поділитися історією свого покликання і розмістити це свідчення у соціальних мережах. Брати і сестри, не бійтеся відкривати свого серця для голосу Христа. Він є вірний своїм обітницям і звершить їх силою свого духа. Відваги! Нехай Господь вам щедро благословить! Тереси з Калькутти сказала, що якщо хочеш розсмішити Бога, то розкажи йому про свої плани. Тому я не хочу нікого смішити сьогодні, хоча, звичайно, плани і якісь бажання, звичайно, є. Знаєте, коли я став священником і почав працювати в полонному, на такій благословенній парафії, то так повернути, так нервувався, коли хтось невінчаний, коли дитину приносить до Христу і якісь там куми невіруючі. І один старший такий священник мені сказав, спокійно, працюй спокійно, не думай, що ти всіх навернеш, всі порядки зробиш. На Ісус Христос всіх не навернув. Спокійно працюй, а Бог благословить. І ці слова так запам'яталися мені, дійсно, спокійно працювати, а тільки Бог благословляє. А віршою священника старшого запитав, що ж найголовніше, щоб бути добрим священником? А він сказав, ну все головне, але знаєш, люди тебе всього навчать. Навчайте молитися, навчайте терпіти. Ти тільки придивися до них, як люди працюють, як переносять труднощі, як живуть. Як направду їм важко, і вони не нарікають. Люди всього навчать, тільки ти придивися. Ви знаєте, не соромлюся сказати, що я вже 35 років священником, 25 років єпископом, і я постійно придивляюся до життя людей, і я постійно... Священники, дорогі сестри, любані в Христі брати і сестри, кохані діти, знаю, чи ви звернули увагу, але сьогодні ми розпочали літургію без акту покаяння, відразу після Господь з вами, чи мир вам, так як вітає священник, після в ім'я Отця і єпископ, відразу ми перейшли до молитви, якою розпочинаємо літургію слова. Тому що цей акт покаяння ми будемо переживати зараз після проповіді.
коли будемо похиляти наші голови на посипання попелом. Це посипання попелом, воно дуже міцно є закорінене в Біблії. Аж 5 книг в Старому Завіті про це говорять. І воно висловлює насамперед, що людина визнає свою гріховність. Тому, коли будемо підходити до цього посипання, то будьмо свідомі того, що ми таким зовнішнім нашим станом, нашою готовністю висловлюємо нашу гріховність, що ми є слабі, грішні, що дуже часто ми є невірні Богові в тому всьому, що йому обіцяємо. І таким самим, коли ми схиляємо нашу голову, ми якби піддаємо себе, своє життя, свою волю, волі Божій. Тому і це слово, яке священник над нами провозносить, коли нас посипає цим попелом, каже: «Покайтеся і віруйте в Євангеліє». І тут якби наступає такий момент нашого ісцілення, але нашої готовності до того, щоб війти в цей святий час Великого Посту. Брати і сестри, час Великого Посту є дуже конкретний. Я дуже цей час люблю, тому що, власне, в ньому можна дуже конкретно відчути, як Бог діє і що нам треба робити, щоб цю Божу дію на щодень бачити. Закінчується, слава Богу, вже цей час карнавалу, тих різних якихось таких подій, які дуже міцно сьогодні в світі є так дуже міцно якби підкреслені. Дуже багато медіа на це звертають увагу. А так, я казав на початку служби, дивлячись на наше таке щоденне життя, ми всі дуже потребуємо, цей світ потребує такого часу посту, часу тиші, більше молитви, більше перебування перед Богом, відкриття наших сердець, очищення наших сердець від наших гріхів і провин, щоб насправді відчути, що ми є Божими дітьми і що ми потребуємо Божої дії, Божої присутності, Божого зцілення. Бо самі без Бога ми ні з чим впоратись не можемо. Jesus, Lord.